Київський міський центр крові спільно з Товариством Червоного Хреста України провели акцію здачі крові. В ній взяли участь і рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Такі дні донора влаштовують щоквартально та збирають кров для військових і цивільних. Більше розповість моя колега Олександра Федорко. 12 рятувальників долучилися до здачі крові в центрі ХАП Шевченківського району. Цю донорську акцію називають «Рятівна кров». Завдяки їй можна буде врятувати життя як військовим, так і цивільним. Адже одна людина дорівнює трьом врятованим життям. Рятувальник Олександр Пузій з самого ранку чекає в черзі, щоб здати свою кров. Я здаю не в перший раз, це вже десь біля 10 раз. Так, вже хочу стати почесним донором України. Я кров здаю для наших військових, які знаходяться на війні. По-друге, для цивільного населення, яке страждає від країни-агресора. А по-третє, для всіх мешканців України, щоб допомагати. Рятувальники не тільки рятують людей з-під завалів, але вони рятують, даруючи свою кров. Тому перші саме сьогодні йдуть рятувальники, а тоді доєднуються ще державні структури, тобто люди району, просто почесні донори, які на постійній основі здають цю зараз донорську кров. Донорами крові можуть бути громадяни віком від 18 до 60 років, вагою від 50 кілограмів, і які дотримувались правил підготовки перед забором крові, адже зараз збирають майже півлітра крові, тому дотримуватись їх вкрай необхідно. До забору крові потрібно не вживати певний час, там на протязі 3 днів не вживати певні ліки, зрозуміло, обезболюючі, тобто там є перелік ліків, які не потрібно вживати, не потрібно вживати сильно жирну їжу, і напередодні здачі потрібно з'їсти легкий сніданок. Але перед тим, як таку оголошувати такий захід, ми на різних носіях завжди повідомляємо людям, яким чином саме потрібно підготуватися. Стати донором та дізнатись про найближчі дати проведення заборів можна на сторінках Київського міського центру крові та Червоного Хреста. Олександра Федорко, Асан Емінов. Єдині новини на Суспільному.